Черкаські снайпери знову в лідерах. Це довів міжнародний турнір з кульової стрільби у Словаччині. Наша спортсменка Тетяна Тарасенко у командних змаганнях з пневматичної гвинтівки із 40 пострілів перевершила усіх своїх суперників. Таня Тарасенко стала первой в личном зачете, показалась хороший результат. Кстати, это уже у нее третий результат выше нормы мастера спорта международного класса. На цих змаганнях відзначилися ще двоє спортсменів. Марина Чорноморець стала чемпіонкою у стрільбі з аналогічної зброї серед юнок, а у праві із 60 пострілів стоячи рівних не було Владиславу Панченку. У нас зараз зібрані кращі юніори, которые есть в Украине, лучшие юниоры. И, в принципе, мы по области, мы среди там более 20 видов спорта, которые культивирует наша область, на сегодняшний день мы первые. Майстер спорту міжнародного класу Тетяна Тарасенко нині готується до нових рекордів. Вона вже знає, чого не вистачає черкаській команді. Уверенності в собі, тому що у нас опит є, а уверенності буває не вистачає. І ми тренуємося, звісно, і набираємося цієї уверенності. Попереду у студентів та курсантів Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля МНС України міжнародні змагання у Польщі. Вони розпочнуться 1 грудня і триватимуть протягом 5 днів. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.